Тихо, давай, давай, брат, разоваривай. Да все нормально, разоваривай. Давай я тебя подтяну чуть-чуть выше, братуха, давай, давай, давай. Ты мне нахуй не отъезжай, понял? А то я тебе ебал набью нахуй вверхиня, понял? Осколок! Это жесть! Осколок в спину! Так, блядь, я ж туда руку совал, не было крови. Да нахуй туда руку совал, тебе рука чистая. Ну, проверить себя. Проверить себя, блядь, и болит, я проверю. Конечно, болит тебе, блядь, с осколок торчится. Нормально, он не засовывает, он просто наклеит. Да, просто заебись. До больнички давай. Сука, дизель, блядь, контуженный, да? Масяня, перевірчи, в нього абсолютно нічого біля себе нема. Віж, ну то я таке по тобі побіспокоївся. Ну то щоб ти футбол бігав. Зараз, зараз, ще чуть-чуть потерпи, ми попустимо, стане легше. Що футбол поіграємо. Не холодно, нікому не холодно. Ні, блядь, пацани, будете писати рапор, щоб вам нові штани давали. Звісно. Ані, вибіжайте фонарі. Блядь. Кулак, зажми його нахуй. Тут фонарь, блядь. Зараз, братан, птичка улетить. Я попущу тобі турнікет і затампоную. Там артерія не зачіплена, ти не маєш ці почати тікти сильно. Якщо ти зміг піднятися, значить тебе хребет не зачіплений. Повезло тобі. Здак, як повезло. Да. Скоро вернутись, пацани. Звісно. Довго заживати не буде. Маленько, все добре. Ти не тече. Та ти боявся. Та, блядь, що ти його слухаєш? Пулю може вбити. Ні, тут чисто. Давайся, їбать, воно вас відбіло 44 років. Їбать, він там обіділся на вас. Вже поїхав. Масяня. Тихо. Уже не терпне, блядь. Опа. Ще разок, ще давай. Опа. Києва. Слава, поїхав. А тут же само Киева. Брат, я сейчас посуну ногу. Да. Запиши, в какую больницу тогда. Блядь, ты у нас киевский, да?